Привіт, друзі, Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо останнім часом на фронті. Ворожа армія зазнає лише невдач, тож вище крівництво РФ помітно ниє і бідкається, але все ще не відмовляється від своїх божевільних планів та брехні народу щодо ефективності російських військ. Так сам президент РФ чергове видав брехливий спіч про високу ефективність сучасного російського озброєння. А ще кремлівський диктатор Путін взявся боязко стверджувати що контрнаступ ЗСУ вже почався. Про це говорить використання стратегічних резервів, сказав він журналістам 9 червня. Всі зроблені досі спроби контрнаступу провалилися, але наступальний потенціал українських військ ще зберігається. За словами Путіна, українські війська не досягли поставлених перед ним завдань на жодній ділянці бойових дій. А втрати ЗСУ, як заявив диктатор, значно перевищують класичні показники. Цікаво, а що ж тоді відбувається до прикладу на Бахмутському напрямку, де ворожа армія фактично розби. Та А засу провели уже не одну успішну атаку по флангах. Питання, вочевидь, риторичне. Також він заявив, що досягається усе ще зокрема завдяки високій ефективності сучасного російського озброєння. Так у нас і ще цих сучасних озброєнь не вистачає, але ОПК розвивається швидко. і Я впевнений, що всі поставлені перед оборонкою завдання будуть безумовно вирішені. Іде інтенсивне нарощування виробництва сучасних видів озброєння. Видав Путін, проте всім відомо, що це за озброєння, якому аналогавнієт. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.